Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол. Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо мапу бойових дій за 4 квітня, за вівторок. У нас цікаві події відбуваються, зокрема, біля Мар'їнки. Ніхто не очікував, а росіянам довелося там відійти під натиском Збройних сил України. Це Мар'їнка, яку вони штурмують вже стільки років, ну і останній рік взагалі, дуже інтенсивні там бої, а доводиться росіянам і там відходити. Ну і несподіванок таких не бракує на багатьох напрямках. Будемо по черзі оглядати усі гарячі ділянки фронту, щоб не втрачати часу, рухаємося відразу ж до карти. Ну а я закликаю вас ставити лайки і писати коментарі під нашими оглядами, бо все це дуже нам допомагає знаходити нових глядачів на Ютубі. Чомусь я наблизив тут білоруський кордон, а все, що ми маємо сьогодні сказати про Білорусь, це те, що Лукашенко знову вимахується тим, що в нього є ядерна зброя, що їм передали іскандери, і от Росія вже фактично робить Білорусь таким повноцінним співучасником, вкотре робить повноцінним співучасником кривавої бійні в Україні. Тепер ядерною боєголовкою будуть з Білорусі загрожувати. Бачимо, армією не вийшло білоруською погрожувати всерйоз, то тепер ядерну зброю завезли, як то кажуть, ну або вдають, що завезли. Цей процес все ще триває. Ми від тим часом перемістилися на схід нашої країни. Це Харківщина на межі з Луганщиною. І все, що можна цікавого сказати про район Куп'янська і Куп'янський район, де росіяни по ріці Оскіл намагаються чинити тиск на фронт і на українську лінію оборони, то це те, що наші тут дуже добре тримають оборону в районі Масютівки. Більше того, знайшлися кілька джерел, які повідомляють про певні успіхи українців в районі Гряниківки, де відтіснили росіян, але поки воно не підтверджено, то ми тут не будемо, як то кажуть, передчасно радіти. Ну, а ще цікаве відео з'явилося стосовно такого населеного пункту Логачівка. Це прикордонне село. На трасі ось цій жовтим кольором вона позначена, яка йде саме в Куп'янський район, перетинає український-російський кордон. І це село не підписане, воно дуже невеличке. Але ось я наблизив, і ми бачимо навіть його вулиці на карті, ось це, що білими такими лініями позначено. Це село Логачівка, воно відразу ж на кордоні з Україною розташоване. Я так припускаю, що це взагалі етнічно українське село, яке русифікували. Росіяни таким займалися на Білгородщині тривалий час. Ну і відразу ж далі йде кордон і село Піски, яке українське. Піски, Тополі, Лиман Другий. Так от, мова про те, що з'явилось відео із села Логачівка, де українська акація гаубиця накриває своїми точними ударами скупчення ворожої техніки і особового складу. Як тільки дві групи російських солдатів зайшли там в пункт базування, їх і накрило артилерією, і так само бронетехніка там поруч стояла. Все це мало рухатися куди? Правильно, якраз в район Дворічної, Гряниківки, до, от по цій трасі, я її от тут відзначу такою лінією чорною, і до Дворічної сюди вони якраз і воювати. Їхали на Лиман перший, тиснути на Куп'янськ, але знищені були ще на російській території. Це означає, що моніторять кордон наші артилеристи, наша розвідка, і там завдають по ворогу ударів. І саме тому і не вдається росіянам накопичити достатньо сил, щоб пробити тут українську оборону і куди-небудь просунутися ближче до ріки Оскіл і до Куп'янська. Лінія фронту тут загалом незмінна, аж до Сватового, і далі аж на Кремінну, нічого тут не змінилося. Такі червоні стрілки, які свідчать про спроби ворожих наступальних дій, з'являються в нас аж у районі Макіївки і Площанки, але це для нас не новина, майже у кожному нашому огляді. Ми акцентуємо, що відрізок фронту на Сватівсько-Лиманському напрямку, керунку, якраз от біля Кремінної, біля Лимана і активізується. Все, що північніше, там Сватове, Куп'янськ, воно менш активне. Тут тривають локальні бої вздовж лінії зіткнення, артобстріли продовжуються. Південніше від Діброви на ось цьому відрізку фронту, де починається, чи навіть не починається, а продовжується Серебрянське лісництво. Росіяни сконцентрували доволі значне число артилерії, щоб не дати
українцям перехопити ініціативу, перейти тут в якісь контрнаступальні дії. Ну і тим часом і самі вони неспроможні, окупанти, маю на увазі, розвинути тут свій успіх. Наразі тут тримається наша оборона на тих же рубежах, що й минулого тижня, і раніше. І просуватися тут не вдається росіянам. На що скаржаться наші військові, то це на брак достатньої кількості боєприпасів. На снарядній дієті, так би мовити, якщо ми використовуємо термінологію російських воєнкорів, на такій дієті сидять обидві сторони. І коли навіть наші військові просять дати їм більше снарядів або завдати ударів високоточними снарядами по ворогу, то часто відповідь, умовно кажучи, перефразуємо її, лунає така, що поки не можемо, все це тримаємо на контрнаступ. Дійсно, дуже багато ресурсів зараз відкладають на квітневий тире травневий контрнаступ, тобто який має початися ось десь найближчим часом, але потрібно сконцентрувати достатню кількість сил, щоб там ворога справді пробити і застати його зненацька і змусити тікати. Тому зараз доводиться оборонятися, скажімо так, лімітованим обсягом снарядів, боєприпасів і просто тримати лінію оборони. Тому маємо таку ситуацію на фронті, яку і бачимо на карті. Маємо те, що маємо, як казав один з президентів України, уже покійний, сьогодні Кравчук. Далі дивимось ми на Білогорівку і для того, щоб знову ж таки констатувати незмінність тут ситуації, ворог не просунувся ані в Білогорівці, ані в Спірному, і на Сіверськ намагалися чинити тиск. Сіверськ у нас тут. Якщо хтось тут не вивчив ще карту на пам'ять, то це місто є ключовим у цьому районі, на південь від Сіверського Донця. Звідси росіяни остерігаються контрудару українського і в напрямку Лисичанська, тут де Білогорівка, і можливого натиску на південь, на Соледар, на Бахмут, контрудару в спину, так би мовити. Тому намагалися тиснути на Сіверськ, але жодного успіху тут за кілька місяців росіяни так і не зазнали і не здобули. Далі ми рухаємося безпосередньо вже в район Соледара, але не будемо тут зупинятись довго, адже просування російського нема. Вони зосередились, вагнерівці маю на увазі, переважно на західному фланзі цього району у Соледара. Тобто намагаються тиснути по трасі на Слов'янськ Т-04 і по селах навколишніх. Оріхова Василівка, Міньківка, Григорівка, Богданівка працювати туди. Намагаються прорватися, про це і ті стрілки на мапі, які ми бачимо, підтверджують, свідчать про це, оці червоні стрілки. І по цій дозі намагалися вже останній місяць фактично прориватися вагнерівці, але не вдається їм далі нікуди рухатися. Ну, а ще більше сил, оскільки на флангах успіху нема, і оця тактика розтягувати сили, намагатися обійти Бахмут з півночі і прорватися на Часів Яр, вона не вдалася загалом, ця тактика не спрацювала, хоча не можна сказати, що до кінця росіяни покинули ці спроби. От вони через Богданівку далі будуть спробувати штурмувати напряму вже до Часів Яру прориватися. Тут кілометрів 7 треба пройти. І, ну, маю величезні сумніви, що це ворогу вдасться. Тим паче, що про такі його наміри наш генштаб добре знає, як і генерали, які командують цим сектором і тут визначають нашу оборонну стратегію. Ну, тож, ані на Хромове, ані на Богданівку ворог не просунувся за минулу добу. І це важливо, адже повз Хромове і Богданівку проходить дорога на Бахмут, якою користуються наші військові. Але натомість ворог зосередив значні свої зусилля на захопленні самого міста Бахмут, його вулиць, його кварталів. І певне просування, зокрема, у центрі Бахмута, ось тут у ворога є. Ми зараз повернемо мапу на третє число і побачимо, про що йдеться. Йдеться, зокрема, про просування на півдні Бахмута. Це от район вже вище Собачівки навіть. От, і намагання прорватися на південному заході в районі вулиці Корсунського, пробитись далі ближче до виїзду з міста, до тих перехрест, які є тут стратегічно важливими, зокрема Чайковського, Ювілейна та інші. Туди ще далеко прориватися, але трохи ближче росіяни, вагнерівці туди пробились. Ну і центральна частина міста – це частина навколо адміністративного
адміністративного району, самий адміністративний центр Бахмута, міська адміністрація, яка знищена, з'явились кадри повністю знищеної цієї будівлі. Так, перепрошую, у нас мапа зовсім стрибнула. Назад вертаємось до Бахмута оперативно. Тож, якраз тут біля адміністрації, на якій вішав прапор російську ганчірку Пригожин напередодні, видно, з'явились кадри з дрона цього району, де ця будівля повністю вщент розбита. На яких руїнах там Пригожин що вішав, це велике питання. Ну і продовжують штурмувати росіяни ці вулиці, цей район біля адміністративного центру Бахмута. І певне просування в них теж тут відбулося. Кілька кварталів вони захопили, адже і перебувають зараз у самому географічному центрі міста. На півночі у нас якогось значного просування від промзони не відбулося. Тобто зміни за останню добу – це центр і це південь міста. Ну, зокрема, вулиця Першина, по якій продовжують натиск росіяни, і тривають бої біля вулиці Бахмутської, Широкої, біля вулиці Вербної. Це тут, це вже південний захід. Ворог зосереджує свою живу силу, продовжує підтягувати резерви, щоб прорватися, як я вже сказав, на перехрестя, що контролюють виїзд з міста. Взагалі є детальна розбивка по вулицях на деяких телеграм-каналах, де ведуться бої, і свідчать вони про те, що вагнерівцям вдається таки потроху зі значними втратами, але просуватися містом. Ну, як відбуваються вуличні бої в Бахмуті, ми можемо зараз на короткому відео побачити. Це відео, яке наші військові зняли. І з землею не сравно. Все на місці. Двигаємося. Олексій, пару слов для потомків. Таке. Бахмут тримається. Бахмут – це Україна. Бачимо, зберігають почуття гумору і добрий настрій наші військові, попри те, що канонада лунає просто таки без пауз, нескінченно вона продовжується. Ну і там просто таке пекло у Бахмуті. Тримати оборону там стає все складніше. Бої от вуличні такі не продовжуються. Доводиться перебігати з двору в двір, з одного укриття в інше. Розбивають артилерію будинки окупанти і доводиться зміщуватись, постійно змінювати позиції. Ну і що пише бахмутський демон, військовий, який веде телеграм-канал безпосередньо з Бахмута, пише, що центр поки тримаємо. Окупанти таке враження задумали пролізти на час Сів'яр через Богданівку і зайти в тил оборонцям Іванівського, але ситуація там контрольована. В Бахмуті ж ситуація залишається вкрай важкому. Ну і з'явилися важкою, і з'явилися також кадри, як евакуйовують поранених і цивільних із Бахмута. І це теж цікаві кадри, які я хотів би фрагмент, що ми зараз подивилися, як виглядають вулиці Бахмута і як швидко доводиться переміщуватися тим екіпажам, які вивозять звідти людей. Вон там справа, ми бачимо самоліт, от згорівші дома. Ну, там нема. Ну, сам... Це тішка, там у той п'ятиэтажки? Да, вон. Ох, да давайте быстрее. Давайте, давайте, давайте. Да ты сын. Посмотрите, что сейчас здесь с центральной улицей происходит. Что, что превратили русские этот населенный пункт? Вон свежие какие-то прилеты. Школа горит. Бачимо, що всі будинки обвуглені, опалені по маршруту курсування цього екіпажу. І, власне, там на початку відео йдеться про те, що в сусідній п'ятиповерхівці засіли уже вагнерівці. Треба було швидко виїжджати, щоб не потрапити під вогонь, під обстріл. Ну, а далі рухалися в напрямку виїзду на Хромове. Ось якраз ці волонтери чи медики. І, власне, бачимо, що дорога доволі проїзна, залишається доволі проїзною. Я якраз її позначив, цей маршрут, зараз чорною лінією на мапі. Тобто, вдається все-таки користуватися цією дорогою на Хромове із Бахмута.
та попри те, що погодні умови останнім часом були дуже непростими, дуже складними. Минулого тижня навалило снігу, мало не по пояс у Бахмуті, і ми бачили якраз кадри, як воно виглядало ще нещодавно, коли доводилось закопуватися дуже глибоко в сніг і відчищати позиції. І всі ці пагорби снігові почали відразу ж танути, коли підвищилась температура повітря. І ось як зараз виглядають траншеї, коли доводиться стояти по коліна, то й глибше у багнюці, у воді. І там от військовий саме на цьому відео каже, я автомат не можу опустити, щоб от він там в воду не намок і не впав у воду. І взагалом ясно, що тримати такі позиції надзвичайно складно. Многі відразу ж таки мокрі, довго там не постоїш, особливо вночі, коли температура падає. От так доводиться обороняти Бахмут під час весни, коли погода змінюється дуже різко. Ще день тому лежав сніг, і то по пояс, а от він відразу швидко тане. Доводиться вже, так би мовити, у багні пробиратися і тримати у тій багнюці позиції. Не позаздриш, абсолютно захоплюємося стійкістю наших оборонців. Це справді подвиг, те, що ми бачимо, навіть просто постояти у тій траншеї якийсь час, а ще коли обстріли починаються, ну це взагалі опис. Складно підібрати слова для опису того, що відчувають там військові. Отож, далі ми рухаємося трохи далі від Бахмута на південь. Є Курдюмівка у нас і Озарянівка, такі два населені пункти, які біля фронту зараз. І раніше ще, коли починалася операція з оборони Бахмута, тут біля Озарянівки і Курдюмівки розгорталися такі більш активні події. Зараз ми бачимо те, що вдалося нашим Збройним силам за останні дні провести тут хвилю успішних контратак. І те, що пишуть оглядачі, що навіть вдалося відбити певні позиції. Захоплено окопи і опорний пункт Вагнера біля Курдюмівки, між Курдюмівкою і Озарянівкою, і вдалося відтіснити ворога у цьому районі. Ми про певні успіхи тут говорили за попередні кілька днів, отже, показували ось цю зміну на карті біля Озарянівки, Курдюмівки, якраз про ось цей відрізок йдеться. Тобто тут на цьому полі якраз такі траншеї доволі протяжні з боку вагнерівців були побудовані, чи то захоплені, розширені. Ну, зараз ці позиції, власне, вагнерівці покинули, їх захопили Збройні сили України. Отож, навіть біля Бахмута, трохи південніше, вдається давати бій ворогу і відганяти його далі на схід, забирати його позиції. Крім того, у нас ситуація біля Авдіївки і Мар'їнки дуже цікава. Безпосередньо в самій Авдіївці ворог і далі застосовує авіабомби, дуже активно керовані авіабомби, такі із плануючі, що їх називають, із закрилками. Власне, це аналог GDM системи західної, але російський. І ось Авдіївку продовжують кошмарити з неба. Тим часом на лінії оборони тут без змін, тут немає проривів ворога ні від Красногорівки Веселого, ні з півдня, хоча намагалися прориватися від Водяного на Северне і на Ласточкине, на Тоненьке, сюди Ласточкине у нас далі. Намагалися росіяни прориватися, але їм це не вдалося, і тут активно протидіють успішно наші сили на цій ділянці, наші оборонці ворогу. Тож біля Авдіївки ворог успіху немає, а ще південніше біля Мар'їнки навіть був змушений відійти на окремих ділянках. І це чи не головна сенсація останніх днів. Отже, біля Мар'їнки окупанти відійшли і в південних районах самого міста на кілька кварталів, і біля хутора Побєда чи села Побєда, яке практично стерте з карти, із ландшафту там на місці знищене, там цілих будинків не залишилося. Але на Побєду активно росіяни проривалися ще місяць тому, намагаючись обійти Мар'їнку з півдня. Трохи вони наблизились туди. Зараз ми побачимо, як це ще недавно виглядало. От, і вже сьогодні було внесено зміни, показано, що на 1.5 кілометра від села росіяни були змушені відійти, відступити під натиском українських сил. Тобто тут теж контрудар наш видався успішним. Ну і так само на кілька кварталів відійшли, ось у цьому районі по центральному проспекту, по центральній вулиці Мар'їнки пролягає фронт. І якраз у цьому районі теж ворог був змушений
відходите. Ми подивимося зараз на мапи від оглядача Кравчука, щоб побачити, про що йдеться. Отже, це район біля Побєди і напрямок контрудару українського у полях, де на схід було відтіснено окупаційні підрозділи. Ну, а це ситуація безпосередньо у Мар'їнці. Теж показано напрямки контрудару і на яких вулицях, от біля проспекту Дружби, відбувалися ці бої. Ворог був змушений відійти східніше у районі Палацу культури. Так само цей відхід теж помітний. Отже, бачимо, що вдається, ну, Палац культури – це вже дуже умовно, Мар'їнка теж розбита дуже сильно. Бачимо, що вдається контратакувати і в Мар'їнці нашим підрозділам. Отож, маємо добрі новини з Мар'їнки. Біля Вугледару все контрольовано і позитивно. Ворогу не вдається тут розвинути взагалі своїх наступальних дій біля Вугледару. Ну і так само на Запорізькому напрямку ініціативу зберігають Збройні Сили України і нав'язують тут ворогу бої на тих позиціях, на тих ділянках, де нам вигідно, промацуючи його оборону, намагаючись з'ясувати, на яких ділянках варто буде розвивати наступальні дії десь приблизно через місяць. Ну і також у нас новини цього дня півдня стосуються напряму. Одесу і Одещину було атаковано дронами «Камікадзе». Ці дрони переважно були збиті, 14 із 17 дронів було знешкоджено, але три влучання шахеда таки відбулися, спричинили пожежу на одному із підприємств Одещини. Ну, а в Криму з'явилися у нас кадри із супутника, із Криму, стосовно мережі укріплень, траншей, які росіяни набудували за останні часи у Криму. Якраз The Washington Post написали статтю, орієнтуючись на знімки супутників Maxar. Ми бачимо, знову ж таки, вкотре підтвердження того, наскільки активно росіяни намагаються укріплювати півострів по узбережжю. Так само такі траншеї з'явилися і різноманітні укріплення біля затоки Сиваш, чи біля озера Сиваш, по-різному називають, затока, швидше за все, так і правильно іменувати. Ну, це північна частина Криму, і це там, куди в Крим можна заїхати. Це і район Армянська, Краснопереховська, і Чонгар, Новоолексіївка, отже, в район Арабатської стрілки, всюди там намагаються укріплювати росіяни свої позиції, копати дуже активно траншеї вздовж доріг, вздовж різноманітних лагун, заток, водних перешкод, і в такий спосіб сподіваються стримати український наступ, наступальну операцію після того, як буде вже втрачено контроль окупантів над Приазов'ям, над Мелітополем, Маріуполем і іншими містами. Ну, ми розуміємо, що стратегічно важливо розрізати позиції росіян у Приазов'ї, принаймні так це бачать різноманітні аналітики, які коментують цю тему. Ну, а далі вже і Крим буде відрізаний від постачання. І після того можна буде починати операцію зі звільнення півострова. Друзі, на цьому у мене все. Такий у нас видався огляд за вівторок. Уже завтра ми побачимося із новою інформацією на карті. Оглянемо ті зміни, які відбудуться за добу. Я вам дякую за увагу, дякую за ваші лайки, за ваші коментарі. Це все дуже важливо, без перебільшення абсолютно. Ну і чекаю з нетерпінням наступної зустрічі.